Восени 2012 року у молодіжному парку на набережній Заводській було реконструйовано і відкрито стандартне футбольне поле з сучасним штучним покриттям. На сьогодні ця арена залишається єдиною, яка має комунальний статус. Вона задіяна зранку до вечора. На цьому полі відбувається більшість матчів міських, обласних і навіть всеукраїнських змагань. В городе Днепропетровске практически это такое одно поле муниципальное. То есть полномасштабное, полноразмерное поле с искусственным покрытием, которое несколько лет назад было сдано и передано Днепропетровску для проведения всех мероприятий. Там играют все, и дети, и взрослые. Там проводятся турниры городские, футбольные, областные. Туда приезжают ребята из других городов, например, как кожаный мяч, который проводит здесь зональные соревнования. За рішенням депутатів міської ради, для продовження ресурсу футбольного поля цього року була придбана необхідна гумова крихта, яку спеціалісти рівномірно підсипають по всьому периметру зеленого прямокутника. Конечно же, содержать такое поле нужно. И вот то, что сегодня закуплена крошка, это действительно продлит срок использования искусственного покрытия лет на 10, мы надеемся. У нас большие планы, нужно установить дополнительное освещение. Спасибо депутатам городского совета, они, как правило, в рамках возможности финансируют. И вот благодаря поддержке депутатского корпуса профинансировано в том числе и новое оборудование, и мы надеемся, появится освещение, дополнительное освещение на футбольном поле. Безумовно, стадіону молодіжного парку вкрай необхідне освітлення, оскільки у Дніпропетровську зараз багато футбольних команд, як дитячих, так і дорослих, і світового дня не вистачає для проведення всіх матчів. Ребята, которые играют в футбол, это ребята, которые умеют играть командно, ребята, которые занимаются спортом, они не болтаются по подворотням, они не занимаются какими-то там непонятными, да, увлечениями. Это ребята, которые играют в футбол. Это очень хорошо. Днепр – это город футбольный. Отже, всі команди, які грають і тренуються у молодіжному парку, чекають на вирішення питання по освітленню футбольного поля. У свою чергу, Федерація футболу міста Дніпропетровська вже звернулася до міської влади з проханням вирішити цю проблему, а також по можливості побудувати ще одно або два поля стандартного розміру. З їх появленням значно покращилися би результати і досягнення дніпропетровського футболу.